Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, якщо ви не підписані на наш канал, підпишіться, і ви будете завжди отримувати необхідну, корисну, професійну інформацію, щоб бути прибутковими, стабільно прибутковими. А ваші подобайки, які ви поставите, дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її доступною для широкого кола аграріїв. Друзі, жнива розпочалися, на півдні вже косять озимий ячмінь, вже ранньостиглі сорти озимої пшениці також на днях будуть збиратися, якщо вже не збираються. Та і в інших регіонах пшеничка вже наливається і чекає комбайнів для того, щоб порадувати вас хорошим урожаєм. Але сьогодні необхідно подумати, а якої якості ми зберемо зиму пшеницю. Через те, що це дуже важливо. Дехто вважає, що вартість там між другим чи третім класом і четвертим, вона незначна. І тому, а навіщо додатково вносить якийсь там карбамід чи інші якісь речі. То я вам скажу, друзі, що в цьому році вартість між другим, третім класом і четвертим буде значною. Через те, що якісної пшениці буде дуже мало. Багато причин. І добрива мало вносилося, особливо азотних. Та і захист був так собі. Але подивіться опади. Коли таке було, що в період наливу майже кожен день йшли опади. Ну, можливо, хтось скаже, а в нас немає опадів. Але в більшості регіонів проходять хороші продуктивні опади. Навіть уже місячна норма в деяких регіонах була зафіксована. Але сьогодні мова піде про те, а що якраз необхідно зробити для того, щоб підняти і рівень білка там до 12-13%. Ну, а ви знаєте, що для третього класу необхідно, щоб був білок на рівні 11%. А це дуже важливо. Та і клейковина, щоб була, і натура, відповідно, була, ну, хороша, тобто, яка відповідала стандартам другого, третього класу. І це невеликі витрати, шановні аграрії. Що таке 5 кілограм карбаміду, порахуйте. Це, ну, і плюс внесення, там, оприскувачем, плюс там робота, але зато ви отримаєте дійсно високоякісну пшеницю і зможете її потім чи відразу реалізувати, чи, можливо, потримати, дочекатися хорошої ціни. А ціна буде, запам'ятайте, ціна буде на озиму пшеницю, особливо високої якості. Чому саме от якраз оці 5 кілограм чи 7 карбаміду вирішують роль для підняття протеїну? Через те, що якраз вносячи азот в цей час, якого вже майже досить мало в ґрунті залишилось, через те, що для формування урожаю пшениця його використала, то вносячи карбамід, а він дуже добре засвоюється рослиною, через те, що там аполярна молекула, вона дуже добре проникає через листок. І коли піде відток пластичних речовин, азотистих речовин в зерно, в насінину, то якраз рослина, яка буде після внесення карбаміду вміщувати хорошу кількість азоту, особливо амідного азоту, то якраз вона і буде формувати високоякісне зерно. Тобто білок буде дійсно на рівні там 11, не менше, 12-13%, а це повний набір амінокислот і інших речовин. Тому, друзі, якраз от ці 5 кілограм карбаміду не потрібно більше. Не потрібно вносити 10, 12, 5 кілограм вистачить. Що, можливо, необхідно додати? Можливо, додати ще 1,5 кілограма, півтора не треба більше сульфату магнію. Можна двохводневого сульфату магнію, ну, можливо, і семиводневий, але краще двохводневий. Не підказуй. І тому, ну, ви бачите, що ворони підказують нам, скільки треба
карбаміду і сульфату манію давати. Вони також розуміють важливість цього питання. Тому, друзі, якраз в оцю пору, коли йде фаза молочної стиглості, уже цвітіння відбулося, внесіть, подивіться, який стан пшениці. Вона ще має по 3 зелених листка, зелене стебло, зелений колос. І це в більшості регіонів. Можливо, на півдні, там, де не було опадів, вона стоїть і жовта, і це вже цей захід, він абсолютно нічого не дасть. Ну, тобто вже пізно. Там необхідно вже готуватися до збирання і зібрати своєчасно, щоб не було втрат. Оце така інформація, друзі, якраз перед жнивами. 5 кілограм карбаміду, 1,5 кілограма сульфату магнію. Дехто ще вносить сульфат амонію, друзі. Це також необхідно спробувати. Спробуйте десь кілограм 10 сульфату амонію дати замість карбаміду. Просто зробіть таке випробування. Десь на невеликій ділянці для себе і порівняйте, а що дає карбамід, а що дає сульфат амонію. Друзі, оце така інформація для вас, що необхідно терміново зробити на посівах озимої пшениці. І ще, друзі, можливо, ви несвоєчасно обробили посіви період цвітіння від фузаріозу. А можливо, ви і своєчасно внесли, але погодно-кліматичні умови в цьому році так складаються, що розвиток фузаріозу, він шаленими темпами розповсюджується по полям. І тому необхідно його призупинити, так спрацювати, стоп-ефект зробити. Тому я раджу, якщо ви відмічаєте, от на остистих формах, ми вже показували на нашому каналі, ви побачите, що білі остюки, от на даному полі добре спрацював фуніцид, і майже ми не помічаємо білих остюків, як було на попередніх полях, де ми робили фітосанітарний моніторинг, там дійсно розвиток фузаріозу був дуже великий. Тому обстежте ваші поля і внесіть, ви не пошкодуєте, ви внесіть хороші системні фунгіциди, які класу, наприклад, SDHI, інгібітори сукцинат-деногідрази, з діючою речовиною з класу стробілуріни і триазоли. Є сьогодні дуже багато на ринку таких препаратів, фунгіцидів, які вміщують 2-3 діючі речовини і призупинити розвиток фузаріозу колосу. Через те, що, друзі, ви знаєте, що це також регламентовано стандартами наявність фузаріозних зерен під час здачі на елеватор. І якщо буде фузаріоз в пшениці, ви не зможете таке зерно реалізувати. Тому ми радимо перед тим, як ви будете вносити карбамід, сульфат магнію, обстежте поле і, можливо, необхідно ще внести і системний, якісний фунгіцид. З вами сьогодні команда ArtFeels, я Олексій Сирієнко. Друзі, коментуйте, задавайте запитання. Ми знайдемо час відповісти тільки на ваші адекватні питання. І ще одне. Друзі, наша команда, вона надає консультативні послуги. Ми можемо провести в вашому господарстві фітосанітарний моніторинг посівів ваших, на ваших полях. Зробити вам, надати рекомендації по різним системам, і обробітку ґрунту, і підбору сортів, гібридів, і по системі захисту рослин, по системі внесення мінеральних добрив. Тому і інформація про нас є і на Фейсбуці, і на нашому сайті, і на Ютубі, і на інших джерелах. Телефонуйте, ми завжди готові прийти до вас на допомогу. І ставайте спонсорами нашого каналу. Ви будете завжди отримувати своєчасну, якісну, професійну інформацію першими. І плюс мати доступ до широченного набору корисної професійної інформації по технології вирощування майже всіх сільськогосподарських культур. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!